Доброго вечора. Ви дивитеся телеканал «Перший Західний» і традиційно у середу ми розпочинаємо телевізійні громадські обговорення «Право на вибір». Сьогодні ми поговоримо про міську господарку, про один з її аспектів, а що саме зараз скаже моя співведуча Галининко. Доброго вечора нашим телеглядачам. Афера століття, так її назвали медіа у Львові. Власне, це за фактами розкрадання комунального майна, фактично незаконного привласнення комунального майна, яке належить громаді міста Львова. Сьогодні ми поговоримо у телевізійних громадських обговореннях «Право на вибір» на Першому Західному. Про цю тему ми вже говорили, для того, щоб ви трошки пригадали собі, про що ми саме будемо говорити. Зараз ми подивимося сюжет, а тоді переходимо до дискусії в студії. Приміщення у самому центрі на Січових Стрільців 3 та ласі квадратні метри поблизу Стрийського парку на Свинцівського 7. І ще декілька десятків комунальних приміщень мавкурова язиком злизала прямісінько перед очима чиновників. Достеменно кількість втраченого майна ніхто не може назвати. Чи 25, чи 40, чи поза 100 приміщень. Як і те, коли саме вони потрапили у приватні руки. В одному депутат Львівської міськради Любомир Босаневич певний – до оборудки причетні і чиновники міської ради. Дотичності чиновників і працівників управління комунального майна таку аферу століття нереально провести. Насправді ті справи всіляко заминаються в прокуратурах, в судах. Тобто міськрада не є заінтересована, що приміщення вернути. Як привласнити комунальне майно? Схема проста. Через підставних нотаріусів двоє львів'янок в один момент стали мільйонерками, заволодівши тисячами квадратних метрів. За попередніми підрахунками обранців, місто втратило майже 500 мільйонів гривень. Втім, заможних панянок ніхто і в очі не бачив. Депутат Валерій Веремчук наголошує, аферистам з легкістю вдалося привласнити квадратні метри, адже управління комунальної власності навіть не внесло їх у єдиний реєстр. Тому на зникнення відразу і не звернули увагу. Пані Свистун, бо вона готує управління комунального, готує ці документи, подає на рішення виконком, відповідно голосує. Ось. Тому, а саме це було причиною неналежного оформлення майна, саме це було причиною того, що злочинці його з різними схемами крали і там переписували на свої фізичні юридичні особи. Я не виключаю, що тримаються, як кажуть, папери в шухлядах. Окрім того, депутати кажуть, переоформлювали право власності нотаріуси із сумнівною репутацією. Опісля ж фігуранти справи створювали фіктивні підприємства, які у кінці кінців і ставали власниками майна. Ми щойно побачили такий дуже маленький сюжет про те, що відбувається саме з комунальним майном і як воно фактично виходило з-під власності нашої громади. В нашій студії є запрошені представники Львівської міської ради Гелена Паюнкевич, керівник власне департаменту вже юридичного управління Львівської міської ради. Пані Гелено, яка ситуація станом на сьогоднішній день? Тобто, що змінилося рівно від того часу, коли ми були у студії і власне починали розмовляти про цю аферу століття? Станом на сьогодні, доброго дня, ми маємо 46 справ в судах. По деяких судових справах вже є прийняті рішення першої інстанції, є в апеляційному суді справи. На всі приміщення є накладено арешт в рамках кримінального провадження. Також в тих випадках, коли ми додатково виявляємо ще вкрадені приміщення, ми повторно звертаємося в цивільно-правовому порядку, накладаємо власне арешт. Також у нас є доволі такі специфічні ситуації, коли, знову ж таки, в рамках цієї так званої афери століття оформлялося право нотаріусами-реєстраторами на приміщення і земельні ділянки, яких не існує в природі. Зокрема, в реєстрі світиться право власності на об'єкт з адресою Лазаренка, 31. Такого об'єкта, в принципі, немає. Ми виходили на місце, обстежували. І зараз будемо просто касувати цю, власне, державну реєстрацію. Тобто, по судах ми працюємо доволі таки активно. Вже є перші позитивні речі. Стосовно кримінального провадження, наскільки я знаю, викликалися свідки, в тому числі і колеги-працівники управління комунальної власності витребовували всі матеріали. Тобто, кримінальне провадження триває. Власне, зразу
будемо говорити, якщо ми говоримо про кримінальне провадження, то ми запрошували у студію представників прокуратури. На жаль, до студії вони не прийшли, однак дали нам фактично коментар, який стосується цієї афери століття. І якщо можна, ми режисерів попросимо, аби нам включили зараз цей коментар, і ще ми окремо це також про це поговоримо. Коментар прокуратури. Дійсно, так, такі факти мали місце незаконного відчуження об'єктів комунальної власності, які належать територіальній громаді міста Львова. Таких об'єктів є близько 40. Площа цих об'єктів складає понад 20 тисяч метрів квадратних. В основному це є центральна частина міста. На мою точку зору, це була певна, мені так, це мій особистий коментар, це була певна афера, яка організована певними особами, оскільки ви правильно сказали, що право власності питомої ваги цих об'єктів зареєстровано на двох фізичних осіб, які абсолютно ніякої дотичності ні до нерухомості, ні до бізнесу не мають, ні до Львівської міської ради, і тим більше не до управління комунальної власності. На мою точку зору, ще на даний час нам немає підстав вважати, що вони мають дотичність до цих структур. Тобто це могло бути створення ТЗОВ штучного, проводились загальні збори цього ТЗОВ, учасником якого потім в подальшому була ця особа, на яку зараз оформлено право власності, яка вибула з цього ТЗОВ, рішенням загальних зборів ТЗОВ виділено частку в майні ТЗОВ, нібито як оце приміщення, і в подальшому на підставі рішення цього ТЗОВ загальних зборів товариства з обмеженою відповідальністю передавалося це приміщення в якості частки, реєструвалося право власності нотаріусу. Тобто є такі випадки. Є такі випадки, коли реєструвалися на підставі розпорядження Галицької адміністрації, якого в природі не було. Тобто є різні випадки, різні підстави незаконного, звичайно, що на нашу точку зору, набуття права власності на об'єкти комунальної власності міста Львова, по яких ми реагували різними способами реагування, передбаченими законом України про прокуратуру. На сьогоднішній день є шанси і є підстави повернути всі об'єкти. Однозначно, що я працюю достатній період часу в органах прокуратури. На цей час моєї практики саме таких афер не було, дуже мало. Ми повертаємося у студію, і в нас ще є фактично в медіа, ще був поширений коментар заступника прокурора Львівської області про те, що є розпочати ще одне кримінальне провадження, що стосується саме службової недбалості чиновників управління комунального майна Львівської міської ради. Ми лише припускаємо, що саме неналежне виконання своїх посадових обов'язків чиновниками управління комунальної власності могло стати причиною викрадення комунального майна. Пані Галано, наскільки це взагалі, ви як юрист, бачите ту ситуацію саме з цього боку? Мені відомо про це кримінальне провадження, але, знову ж таки, я як юрист можу сказати тільки, хай суд приймає рішення в цій справі, якщо вона буде доведена до суду. Але я не зовсім можу погодитися з позицією обласної прокуратури. Чому? У нас, наприклад, за адресою Свинцицького 7, так, це приміщення було в оренді в Удюнку. Удюнк його використовував, було зареєстровано право власності територіальної громади, так? І, власне, вони розпочали ремонтні роботи в цьому приміщенні, коли вибуло право власності територіальної громади. Наступне таке, скажімо так, хамське, це є Тесленка вулиця, де ми віддали IT-компанії, підписали інвестиційну угоду, де, власне, ця IT-компанія зобов'язана була привести це приміщення до належного стану, вкласти в нього гроші. Це питання окремо, знову ж таки, розглядалось на сесії міської ради. Знову ж таки, право власності на це приміщення було зареєстровано. Тобто мені складно зараз, аналізуючи способи незаконного відчуження і вибір об'єктів, стверджувати про те, що однозначно була вина когось з моїх колег. Я вважаю, що суд повинен по кожному об'єкту дати необхідну оцінку і встановити істину. Дякую. Та, напевно, ми почуємо оцінку і депутатів. У нас є учасники нашого сюжету. Пан Веремчук, пане Бусаневич, ви депутат теперішнього скликання, і у вас, ви одні з тих, хто, напевно, найбільш активно розкручує цю тему. Прошу, ваша позиція, пане Бусаневич. Ще раз хотів би підтвердити свою позицію, що, на мою думку, без дотичності працівників управління комунального майна не можна таку аферу провести, оскільки я не вірю в такий збіг обставин, що іменно ті приміщення, які
не є внесені реєстр, їх починають якби. Але ті, що внесені в реєстр, також не чують. Пані Галина, ну, в більшості приміщень, які не внесені в реєстр, там є частина, які внесені насправді, але більшості, які не внесені. Стосовно, хотів підняти ще питання стосовно прокуратури, ну, таке якесь свідоме затягування розслідування, це якісь такі, як в ігри, мені здається, та? Тобто вони бавляться, вони відкривають кримінальну справу, кримінальне провадження, чекають, поки не хтось прийде, хтось попросить, хтось щось домовиться, і тоді вони кидають на розтяжку, як нас модно говорити, тобто ніяких дій не вчиняють, до суда справа не доходить. Тобто нам насправді треба звернути увагу так само і на діяльність прокуратури, яка тут десь є така напівмертва в такому стані і не сильно активна. Треба подумати з громадськими активістами, може після Нового року навідатись до них в гості. Ну, це моя така думка суб'єктивна стосовно цього. Пане Веремчук. Насправді, зараз те, що каже пані Галина, це вже якби наслідки, та? І дійсно 46 арештів, 46 справ. Ми розуміємо, зараз маса людей буде ходити по судах, повертати по крупинці, по одному ці приміщення. Наразі два, здається, та вдалося рішення отримати повністю два. Ось це вже наслідки цієї, як в мене, бездіяльності і неефективної роботи управління комунальної власності, зокрема і керівництва управління комунальної власності. Декілька просто фактів. Взагалі, знову ж таки, інформацію офіційно від управління, так вони називаються, вибуло, ну, тобто вкрадено в громади 81 приміщення. Так? Найбільше цей пік був в 16-му році, де було 24. Інформацію вибуло, але виявили аж 34. З попередніх років були виявлені. Тобто дуже тривалий час не виявлялося. От рік тому буквально, знову ж таки, завдяки десь резонансу і роботи журналістів, стало зрозуміло про цю аферу століття. Там були різні інформації. 25 об'єктів, 33 об'єкти. От, знову ж, вже маємо інформацію, що 81. Про двох громадянок, яких згадували ви в сюжеті, в мене є перелік їхнього майна, всього їхнього майна, за яке на них зареєстроване. За одною громадянкою 107 об'єктів, а за іншою 90 рівно. Тобто 197 об'єктів, дві жіночки, так скромно у Львові мають там на десятки тисяч метрів квадратних. Що з цього було вкрадено в громади, що було якимось іншим десь нажито, взято, це, ну, насправді, це, напевно, треба якраз досліджувати вже правоохоронним органам. Як це набуто, це майно? Що було зроблено, і я вважаю, що дало позитивного вже наша спільна робота, цей резонанс. Ну, перше, почали ліквідовувати причину. Державний реєстр, внесення в єдиний державний реєстр нерухомого майна. Так, напевно, є приміщення, які і там зникнули, але в більшості випадків ці об'єкти не були внесені. Я вам скажу, знову ж, про ефективність діяльності управління комунальної власності. Наприклад, лише 33 об'єкта в 2015 році або 31 об'єкт в 2014 році, яке управління подало на виконком, і виконком прийняв рішення належно оформити ці документи. Після цього початку роботи депутатської комісії, після цього резонансу, який загальний виявився, лише 4 серпня на одному засіданні виконкому було внесено 52 об'єкти. Ви розумієте, 30 за рік, 50 за одне засідання. Зарухались. Почали належно оформляти і вносити в реєстр нерухоме майно. Мене дивувало, коли керівник управління не знає, мені говорить в ефірі, 2500 у нас об'єктів, потім звітує, що в нас 3083 об'єкти. Ну, шкода, що нема в кого запитати, але скільки з цих 3083 об'єктів є в єдиному державному реєстрі прав на нерухоме майно? Ну, це не питання до керівника департаменту, вона зараз повертає те, що в нас вже вкрали. А от чому вкрали? От нас це більше цікавило, хто це допустив? Ось тому насправді змінилося. Я вам навів декілька конкретних фактів, що цей резонанс, ну, на жаль, вже ця проблема і ці втрати підштовхнули нарешті ефективніше працювати окремих чиновників. Пані Галино, я вам зараз дам слово на цей просто коментар пані Інни Свистун, і після того ви продовжите, напевно, її думку. Якщо можна, коментар пані Інни Свистун. Я не чула таких звинувачень з боку даних депутатів. Я думаю, що їм варто це і коментувати. Я таких звинувачень не чула, але станом на сьогодні
Я думаю, що вже всі, хто хотів розібратися в цьому питанні, а не просто робити якісь публічні просто піар-акції, розібралися про те, як відбувалися крадіжки. Крадіжки відбувалися в реєстрі. На сьогодні система здійснення реєстрації працює дуже дивним чином. Таке враження, що вона, не знаю, чи спеціально так організована, чи ні, але при існуючій реєстрації на той чи інший об'єкт відкривається новий розділ, і ви реєструєте нове право власності. Ось, напевно, якраз цим моментом і користалися зловмисники. А також завдяки тому, що доступ до реєстру не обмежений, збільшено число осіб, які можуть здійснювати реєстрацію. Відповідно, на сьогодні ми і маємо такі випадки. Я не їжджу на Мазераті, не фігурую в справах про те, що на мене зареєстроване майно. В управлінні комунальної власності, як і був, так і є лад. Ті приміщення, які фігурували в справах про викрадення, знаходилися в оренді, знаходилися в інформаційних повідомленнях про здачу в оренду. І якраз завдяки тому, що в управлінні комунальної власності лад, завдяки тому ми і виявили ці об'єкти. Виявили швидко, проінформували перші правоохоронні органи. Власне, дуже коротко хотіла би прокоментувати своїх колег. В першу чергу, якщо ми говоримо про активізацію реєстрації права комунальної власності, воно відбувається, але в тому числі завдяки афері, але не тільки тому. Тому що коли ми говоримо про комунальне майно, так, більшість людей собі уявляє, що це є вільні приміщення в центрі, які продаються на аукціонах чи передаються в оренду. У нас майно територіальної громади – це і приміщення, в яких знаходяться наші комунальні підприємства. Так, як ЖЕКи, так і великі комунальні підприємства, так і склади – це Львівтеплоенерго, Залізнич теплоенерго, трансформаторні підстанції. Ну, тобто це велика маса майна на, власне, оформлення навіть технічної документації, на яку треба шалену кількість коштів. Виготовлення технічного паспорта на один невеличкий об'єкт доволі таке значну вартість коштує. Це номер один. Стосовно реєстру, ми спілкувалися з колегами, заступником міністра юстиції, який був з робочим візитом у Львові. Така проблема з незаконними відчуженнями комунального і державного майна є по всій Україні. В міністерстві юстиції про це знають. Я сподіваюся, що вони найближчим часом будуть вживати всіх необхідних заходів. І ще стосовно, власне, оцих двох громадянок, список майна, яких 197 об'єктів, ми вивчали, аналізували цей список, зокрема частина приміщень, які ми вже з'ясували, що вони належать до права власності територіальної громади, ми взяли з цього списку, це з відкритих джерел в реєстрах, але до мене на прийом 2 місяці тому приходила громадянка, яка має однокімнатну квартиру на Личаківській, і ця квартира також виявилася в списку, тобто ці дві громадянки незаконно змінили в реєстрі власника, і станом на сьогодні тривають суди про виселення цієї громадянки з квартири. Тобто це не є тільки атака на приміщення комунальної власності. Я також знаю, що і об'єкти державної власності потрапили в цей список. Про приватну, ну, мені відомо про один випадок з особистого прийому. Також в цьому списку є Шотароставелі, здається, там, де квартира приватизована в законний спосіб людьми, і оформлено було право власності на цю квартиру. Просто колись ця квартира була в нежитловому фонді територіальної громади, вона була закріплена, дано дозвіл на переобладнання під житло, і в такий самий спосіб вона була відчужена. Тобто тут проблема не є тільки в управлінні комунальної власності, це, напевно, проблема якась так загальнодержавного характеру, яку треба вирішувати на відповідному рівні. Я думаю, що нам вже пора почути думку територіальної громади. Пане Яромире, давайте почнемо з вас. Ви депутат попередніх скликань, очолювали бюджетну комісію Львівській міській раді. На вашу думку, чому так все стається? Чи сталося? Не знаю. Ну, в першу чергу, на мою думку, проблема є системна. Вона має кілька рівнів. В першу чергу, це є починати треба з законодавчого рівня. Вочевидь. Законодавство прописано таким чином, система приватизації, ну, обліку власності, вона прописана настільки недосконало, на мою думку, навіть спеціально недосконало, щоб були там такі можливості зловживати і маніпулювати цією системою. Це є один рівень, це було зроблено на законодавчому рівні, на міністерських рівнях, на рівні інструкцій. Є проблема
Звичайно, на нашому місцевому рівні. На відміну від колег-депутатів, я не можу аргументувати, в мене немає ні цифр, ні документів. Я можу говорити, так би мовити, з висоти власного досвіду і з висоти свого, ну, своїх певних знань перебування в міській раді. Значить, проблема так само системна. Починаючи з 2006 року, але це було і до того, я говорю про початок каденції міського голови Садового, були вимоги постійно від депутатів це провести інвентаризацію майна, землі і навести її у відкритий доступ. Упублічити її. Звичайно, цього зроблено не було офіційно. Але я можу запевнити, що усе майно і уся земля є в місті облікована. Починаючи з начальника ЖЕКу, який кожен день ходить по своїй території, кожен день бачить, коли в пустому приміщенні загорілося світло, хтось там, хтось з'явився. Тобто потім районна адміністрація, управління комунальною власністю, тощо, тощо, тощо. Є інші проблеми. Можливо, в даній ситуації щось пішло не так, щось не спрацювало. Пане Яромире, ближче мікрофон. Щось не спрацювало. З висоти власного досвіду я можу сказати, що, і це є, на мою думку, правда, що без особистого дозволу міського голови через Сихів Горобець не пролетить. Тобто, я не знаю жодного випадку, коли будь-яка афера, не афера, або будь-яка справа з землею, з майном в місті закінчилася без згоди міського голови або людей його команди. Таке тривало у Львові часто, завжди. Я можу всім пригадати, наприклад, випадок з нахабно вкраденими 15 ділянок земельних, які на сьогоднішній день є заправки відомої мережі. Вони були просто нахабно по підробних документах вкрадені, перепродані, і справа затихла. Раз. Друге можу нагадати, Золотий Лев, де сьогодні є добробут, частка міської ради, земля, 50% міської ради була, вона була розмита, викинута міська рада. І я знаю юристів, які мені просто говорили, заплатіть нам мільйон, ми завтра повернемо у власність міської ради. Ми пам'ятаємо питання по добробуту, не по добробуту, а по південному так само. Тобто всі справи починаються, голосно починаються, після цього вони затихають на рівні судів, на рівні прокуратури, на всіляких рівнях. І я далеко не переконаний, навіть маю інше переконання, що коли міська рада програє, вона програє свідомо, прикриваючись рішенням суду. Я абсолютно не маю вам за зле, Галина Казимирівна, але я знаю, що міський голова впливає на нашу правоохоронну систему, впливає на суддівську систему. І ще раз наголошую, я не пам'ятаю жодного випадку, коли без мовчазної, немовчазної згоди міського голови щось було доведено до кінця. Зараз ви скажете. Нагадую так само слухачам, що на початку цього року Юрій Луценко відзвітувався, що в Дніпрі за допомогою Генеральної прокуратури було повернуто в міську власність Дніпра при новому міському голові Філатові більше 200 об'єктів комунальної власності. Об'єктів нерухомості. Тобто Генеральна прокуратура, як захотіла, взялася разом з містом. І ще на початку 2000 року, вони цього року, 2017 року, вони відзвітували, що більше 200 об'єктів було повернуто в комунальну власність. У нас цього нема і, вочевидь, не буде. І крім того, ми чуємо весь час різні цифри. 180, більше 100, 46, якісь 2. Вочевидь, це є різні списки під різними зонами впливу і під різним контролем. Я знаю, що виконавчі органи міської влади дуже люблять підвішувати, щоб вивести якісь приміщення від
тендерів, від конкурсів, від приватизації. Це їх закріпляють за комунальними підприємствами, за ЖЕКами, за теплоенерго. Це саме стосується землею. Тобто достатньо рішення, щоб перенести таке приміщення, закріпити за комунальним майном, воно собі там буде за цим комунальним підприємством висіти до слушного часу. Ну, коли наступить слушний час, ну, побачимо. Дякую. Пані Галино, ви, напевно, хочете прокоментувати? Я просто зобов'язана відповісти. Та, я пропоную почати з того, що справа добробуту, справа Південного почалася не з 2006 року, Яромир Мирославович. Тобто нам це все відомо. І ваш однопартієць очолював комісію по врегулюванню питань Південного, і закінчилася ця комісія так само, як і всі попередні комісії. Тобто кожна каденція створює комісію по Південному, кожна каденція не приймає жодного рішення по Південному, хоча варіантів вирішення цього питання є багато. Та? По добробуту я також знаю, як можна повернути цей ринок комунальний. Власність. Просто трошечки проблема є з термінами, тому що добробут також, на жаль, починався не за міського голови цього. Так? Я дуже перепрошую, але дуже подискутуємо. Дуже цікаво є, що по ринку добробуту завжди на початку нової каденції міського голови піднімається шум. Це було в 2006 році, різко піднявся шум, що його потрібно повернути, ну, частку міста повернути в комунальну власність. Навіть в пресі піднімається шум, після того за тиждень-два затихає питання і вже його не піднімається. Це було в 2006-му, це було в 2010 році, точно так само, коли друга каденція міського голови, знов піднявся шум. Пам'ятаю, і на ЗІКу виступали депутати, і не тільки депутати, щоб повернути це майно власність міста. І після тиждень-два шуму і знову перестали. Зараз знову цей шум піднявся. Я думаю, що тиждень-два будуть згадувати цей об'єм, після цього знов все затихне. Тобто, вочевидь, на мою думку, рівень домовленості спрацьовує. По 15 земель, я мушу по кожному факту перепрошую відповісти, по 15 земельних ділянках, які були вкрадені в територіальної громади, в мене, Яромир Мирославович, на столі лежить список цих земельних ділянок. Лежить весь час, поки я працюю. В першу чергу для того, щоб не було можливості будь-кому відчужити цю земельну ділянку або збудувати на ній заправку. На декількох з них є збудовані, власне, заправки. Вони збудовані самовільно у законні рішенням Дніпропетровського чи не пригадую якого суду. Так, станом на сьогодні, тобто місто не дало дозвол на будівництво жодної заправки на цих вкрадених земельних ділянках. Дві максимум. Решта знаходиться в підвішеному стані, і компанія прекрасно знає, що вона не зможе там нічого збудувати. Це раз. І по Дніпру, якщо там повернули в комунальну власність 200 об'єктів, це означає, що там вкрали 200 об'єктів. Я сподіваюся, що в нас немає такої ситуації з 200 об'єктами. З тих 46 справ, які є в судах, тобто це далеко не всі з цієї афери століття, в нас є ПП «Шрифт», у нас є «Любава Шанс», як по Старознесенській. Ми постійно піднімаємо питання, ми постійно при оформленні земельних ділянок знаходимо чи рішення суду, чи рішення Третейського суду, і кожне з них вивчаємо. Дякую. Я звертаюся до наших колег-депутатів. Ви чули так само, що Галина Казимирівна сказала, що вона знає, як можна повернути добробут і земельну ділянку. Я думаю, що тут треба скористатися цією нагодою і цим словом. Дякую. Марія Вагіла. Так, власне, з цього, що ми тут розмовляємо, наша громадська організація найбільше зробила інформаційного такого розголосу щодо цієї справи. Власне, ми перші оприлюднили список цього майна двох львів'янок. І, власне, з цього списку просто в пошукову систему управління комунальної власності кидали адреси і з'ясовувалося, що це взагалі майно комунальне. Розголосу було не стільки через ці вкрадені приміщення, оскільки Інна Свистун сказала, що в управлінні ЛАД, то, власне, я наведу декілька аргументів, що ладу далеко немає. Найпростіша інформація – це є орендарі, які роками, десятиліттями не платять за оренду приміщень. І, власне, після цього, як було
оголошено, що частина приміщень вкрадена, почали піднімати інформацію, з'ясувалося, що дуже багато орендарів просто не сплачують орендної плати. Дуже цікаво було також, що от буквально місяць тому Коперника приміщення, яке було в оренді фірми Іонових, відомих бізнесменів, не сплачувалась 6 років орендна плата, а потім через суд ця орендна плата списується, оскільки приміщення, як з'ясувалося, є приміщенням спільного користування мешканців будинку. Тобто говорити про лад з комунальним майном, як воно було управлінням комунального майна віддано в оренду, це дуже-дуже цікава і утаємничена ситуація. Тобто, відповідно до положення, 3 місяці несплата оренди управління комунального майна мало би письмово попередити орендаря, що договір з вами буде розірвано, ні, сплачуйте орендну плату. Того не робилося роками, порядку нема раз. Друге питання дуже просте. Ми говорили про це і подали до Нацполіції заяви, відкрите кримінальне провадження Леслі Українки, 35, гараж на 11 квадратних метрів, який з 2007 року рішенням Третейського суду був вкрадений громадою, в громади міста Львова, але паралельно під цей гараж управління комунального майна в 2016 році оголошує конкурс на оренду, обирає претендента, який дає втричі меншу ціну. І більше того, цей гараж Лесі Українки 35 потрапив у ухвалу Львівської міської ради в липні цього року. Це найбільша афера, як такий, який підлягає приватизації шляхом викупу. Ну, тобто, афера дуже-дуже цікава, тому що з одного боку цей гараж і земельна ділянка є на сайті будівельної компанії як перспектива вкладення інвестицій в будівництво готелю. Це елементарно. Безліч є внутрішніх дворів в місті Львові, які можна трактувати як адресу однієї вулиці, так і адресу другої вулиці. Тобто комунальне майно жило абсолютно різним подвійним життям, і про це управління навіть не знало. Пані Марія, ви звернулися, громадська організація звернулася в правоохоронні органи, було розпочато кримінальне провадження. Так. Яка ситуація цього кримінального провадження? Це чи вам відомо? Кримінальне провадження ведеться, воно ще не завершено. Інше, ми ходили, кримінальну справу веде головне управління Нацполіції, також давали покази і збирали інформацію, тому що у зв'язку з цією акцією, яку проводила громадська організація, дуже багато людей приходили з матеріалами, з документами. І, власне, вулиця Лесі Українки, 35, ця людина прийшла з великим об'ємом документів, які ми просто передали Нацполіцію. Це готова є кримінальна справа, і трактувати це можна як завгодно, тому що від порушення... А чому так довго розслідується, коли все фактично є як на долонях? Ми це питання тримаємо на контролі, тобто ми абсолютно цікавимося. Оскільки... Тобто Нацполіція розслідує, прокуратура здійснює фактично процесуальний нагляд, а результату немає. Станом на сьогодні справа по Лесі Українки, 35 за нашою заявою, є в процесі розслідування. Коли воно буде йти до прокуратури, ми відповідно будемо дивитися, які там статті інкримінують працівника управління. Якщо є розпочато кримінальне провадження, прокуратура здійснює процесуальний нагляд цієї ситуації. Тому прокуратура не може не знати, що робиться. Вони мають дати заключення правоохоронні органи, а вже далі ми будемо це оприлюднювати, за цим слідкувати. І щодо ладу в управлінні комунального майна, це не про це управління. Тому що безлад є абсолютно у всьому. Від того, що немає абсолютно інформації про перелік комунального майна, від того, що відбувається оголошення, потім не визначається переможці конкурсів на оренду майна, від того, що ціни на оренду абсолютно не відповідають дійсності. І якщо є комерційно привабливе майно, навіщо його продавати, від ситуації з положенням про порядок відчуження комунального майна, яке управління комунальної власності запропонувало депутатам у травні місяці цього року, і завдяки громадським організаціям воно було абсолютно
якби відкинуто, тому що там, якщо зробити антикорупційну експертизу цього документу, там безліч корупційних ризиків від того, що перелік об'єктів, які будуть відчужуватися, затверджується сесією, виключно сесією міської ради, але спосіб відчуження визначає управління, на підставі яких критерій. Тобто в нас це абсолютно утаємничена структура. Марія, дякуємо. Так, ремарка Яромир Самогальський і Юрій Ситник, він так скромно стоїть, я думаю, що він має що сказати. Якраз хотів би відреагувати. Я все-таки не погоджуюся про безлад в управлінні комунальної власності з обліком об'єктів. На моє переконання, всі об'єкти є обліковані. Інше питання. Списки цих об'єктів не є оприлюднені, вони, вочевидь, на різних рівнях тримаються, але вони є під контролем. Раз. Друге питання. От цікаве питання з несплатою оренди і недоотриманням бюджетом коштів в бюджет від оренди. На початок 2011 року сума недоїмки складала приблизно 25 мільйонів. Зараз ця сума збільшилася. Якщо проаналізувати списки, я говорю на 11 рік, тобто це є зараз несуттєво збільшили, несуттєво, напевно, на кілька мільйонів сума збільшилася. Дуже добре. Значить, основна маса – це є об'єкти, недоїмка по об'єктах і по підприємцях, які збанкрутували. Але в період того банкрутства, поки підприємство дійшло до банкрутства, це не 3 місяці. Це не 3 місяці. І тут виникає ще одна проблема. Це є фактично повна централізація влади в місті Львова, коли усі питання, про що я говорив, вирішуються особисто в кабінеті міського голови. Значить, управління комунальної власності, воно належить департаменту економічної політики. І саме департамент економічної політики, будемо казати, повинен відслідковувати якраз суми отримання оренди, сплату орендної плати через підпорядковане їй управління комунальної власності. Насправді ті суми фіксуються тільки департаментом фінансів, а департамент економічної політики не має взагалі ніякого впливу на управління комунальної власності. Воно тільки формально підпорядковане. Всі питання вирішуються напряму між начальником управління комунальної власності і міським головою. І навіть я чув, що коли ще над департаментом економічної політики був ще одна ланка, як перший заступник міського голови, він так само не мав впливу на це управління. Юрій Ситник. У мене така роль майже якби підсумовуючи, так? Вже всі сказали, тепер можна легше щось говорити. Майже все те, що я хотів сказати, сказав пан Яромир здебільшого. Звісно, що будь-який господар чи будь-який менеджер, який приходить на посаду, він має почати що? З інвентаризації. Ну це та й аксіома, це закон. Що таке інвентаризація майна? Це не лише будівлі, коробки, це мережі, це точки підключення, це є облік енергоресурсів, які не йдуть на ті об'єкти. Тобто дуже багато речей, які взаємопов'язані. І тут підтверджую тезу. Не знати, що робиться в місті, неможливо, тому що спадок після Радянського Союзу ми отримали здорову радянську бюрократію, де було все чітко пораховано. Бандерівцю не було де сховатися в Львові. Все чітко знали, кожну крівку, кожну комору. Дільничий міліціонер, начальник ЖЕКу, це все було. Це. Зараз я гуляю по місту, я люблю ходити по місту, я дивлюся, завод закинутий, приміщення, забиті вікна, замуровані вікна. Чому? Заходиш, невідомо, незрозуміло. По деяких є об'єктах, але дуже мало. Загалом невідомо що. Цей хаос є системний і він триває багато років. Не навести порядок в цьому за 10 років, вже більше, поки Андрій Іванович є мером, який себе декларує як європейський мер, ну, тобто не навести, не було підстав, щоб не навести. Тобто не було об'єктивних факторів. Це та сама природа явища, як Грибовецьке сміттєзвалище. За 10 років не було зроблено нічого. Були просто розмови. Аналогічно з комунальним майном. Більше того,
З комунальними ними ще одна проблема, яка поки що ще вона є латентна, але вона все одно десь потім намалюється. Це проблема приміщень суміжного спільного використання, перепрошую. Це і підвали, і горища, ті, які якийсь спосіб чомусь стали комунальною власністю. Не тільки якісь аферисти крадуть комунальну власність міста, а місто вкрало в комунальну власність приміщення всіх львів'ян. Ну, не всіх, а тих, які живуть в центральній частині, як правило. Тому що ще згідно рішення Конституційного суду 2004 року, який обов'язковим до виконання на території всієї України всіма органами, дуже чітко зафіксовано. Не можуть бути в житлових будинках, приміщеннях, чимось інакшими, як тих мешканців, які там проживають. Незалежно від того, скільки квартир там приватизовано, це окремо в тій ухвалі є прописано. У нас ми бачимо, що навіть зараз відкрити сайт управління комунального майна, чи як воно зараз називається, власності, так, перепрошую, то подивіться, що виставляються на аукціони підвали, горищі в житлових приміщеннях. Чому? На якій підставі? Потім там з'являються якісь там ресторани, торгові точки. На тому, знову ж таки, там питання продажу, питання оцінки – це окреме питання. Ви кажете, вкрали ті приміщення? Ну, я записував інтерв'ю з таким одним паном Анатолієм Семенюком, який працював в комунальному майні Львівському міському, і він мені стверджував, що показуючи цифри, там якісь розрахунки, порівняння, що за час каденції Андрія Івановича в міський бюджет не поступило від приватизації комунального майна, від приватизації нерухомості півмільярда доларів. Тобто це стверджує чоловік, який так якби в тому щось розбирається. І показуючи списки, і я деякі об'єкти порівнював, дивився ціни ринкові, я нерухомістю займаюся багато років, для мене очевидно, що ціни часом були занижені в рази. По деяких об'єктах. Деякі ми знаємо скандальні об'єкти, деякі ми не знаємо. Тому те, що це відбувається, це не є випадково. І на завершення дві тези. Перша теза – це є, пані Гелена вживала термін територіальна громада. Немає Львові територіальної громади. Де-факто є населення. Територіальної громади немає, що передбачено в Конституції, вона не створена, відповідно, немає реальних механізмів контролю громади над майном. Це перша теза. Друга теза. Якщо зараз подивитися на ті реформи, які проходять, а зокрема ці реформи реформування в юридичному аспекті обліку нерухомості, то будь-чия квартира зараз може бути тихенько відчужена, як знову-таки пані Гелена наводила оцей приклад, тому що доступ реєстраторів і ті документи, які я просто з ним стикнувся недавно, в мене були круглі очі, я в великий проміжок, коли не займався нерухомістю, а зараз довелося вникнути в ту систему, та там афери просто, там гріх не дому не заробити. Ну, вибачте, що я грубо кажу, але кожен аферист, порядний, він має на тому заробити, тому що такі дирки, які ні одне комунальне майно, ні одна міська, ніякий міський орган, він цього проконтролювати не може, тому що доступ до реєстру і бар'єри, які там є, для того, щоб запобігти шахраям, вони, доступ відкритий, бар'єри дуже мізерні. Все от десь так, підсумовуючи, дякую. Дві секунди. Власне, продовження того, що ви говорите, доступ до реєстрів відкритий, в цій афері століття фігурують фактично дві особи, дві жінки. Однак, скажімо так, в родинних стосунках ці дві жінки є з людьми, які мають відношення до Державної фіскальної служби, причому до слідства, до поліції, ну, яка, скажімо так, на сьогоднішній день ніби ліквідована. Так? Тобто в цій ситуації вони мали доступ до реєстрів. І ми можемо дуже чітко говорити, що це є організована злочинна група. І в цій ситуації, тобто, справді, реєстри відкриті, це є дуже серйозний, скажімо так, загроза для всіх людей, які мають власність, і ця власність може бути в будь-який момент, фактично, цю людину можна її позбавити, якщо ти маєш доступ до реєстрів і можеш на це впливати. Будь ласка, пане Варенчук. Якщо дозволите, ще про гроші. Бо ми говоримо про те, що в нас все добре в управлінні комунальної власності, ну, так стверджує керівник, ну, але дивно, коли все добре, і в нас стільки крадуть. Тобто це, як мінімум, вже дисонанс. А тепер, скільки приносять нерухоме майно для бюджету, тобто для громади міста? В цьому році при плані орендних платежів, надходження від оренди 59 мільйонів, поступлення 48. Тобто мінус 10 мільйонів. Але дуже важливо, від продажу прийнято було продати на 83 мільйони гривень, прийшло 35, менше половини. Це при 3083 об'єктах майна, як стверджує пані Сутун, які є в комунальній власності, хоча ну, тут теж треба перевірити. А тепер чому ситуація? Чому ми не дотримуємо гроші від оренди? Чому ми не дотримуємо гроші від продажів? Маленький перелік, 10-11 будівель, які є в комунальній власності міста, тобто в громади, і вже роками
не використовується. Каліча гора, лише цього року ми зобов'язали віддати це на підсадок, ми ініціювали, депутати це, 1300 квадратів. От так, 11 об'єктів, тут є перелік, близько понад 5 тисяч метрів квадратних. Це руками, окремо стоячі будівлі. Так, вони були раніше більш комерційно привабливі, бо за ті роки стояння, що вони стоять, вони не тільки не приносять грошей місту, ми втрачаємо, бо рік простою приміщення незадіяного – це 7 років амортизації. Тобто, це, якщо він стоїть 5 років, це 35 років, грубо кажучи, його амортизації. Тому що ви розумієте, скільки є багато людей у Львові кримінального різного характеру, які роблять, валять майно із пожежами і всім решта, чи безхатченків. Тому я говорю про те, що а спробуйте ви, як громадська організація, як підприємець, як, не знаю, хто податися на вільне, незадіяне комунальне майно і отримати позитивну відповідь. Бо це підкомісії, які вирішують практично в управлінні комунальної власності. Спробуйте. Я думаю, всі, хто пробували, знають роки відписок, ходіння по колу, по муках і нуль результату. Ось тому це яскраві факти неефективного, м'яко кажучи, управління комунальної власності, м'яко кажучи, неефективного бездіяльності, часом і те, що призвело, я переконаний, до тому числі до цих афер, до цих крадіжок, які тепер же департамент юридичний, бо тут немає до пані Галини жодних питань, вона не займається майном, відмотує і буде ще, напевно, руками відмотувати, щоб вернути 48, потім ще, напевно, тих 80 чи там скільки. І ще. Тому, як можна говорити про яку ефективність, коли стоять об'єкти, то, що кажуть колега, валяться, в оренду не здаються, надходження в бюджет немає, менше половини від запланованого. Це факти говоряться за себе. Давайте згадаємо про добру, позитивну роботу юридичного департаменту. В нас є сюжет про те, які приміщення вже повернуті, ви про них згадували, і коментар Інни Свистун щодо цієї ситуації. Прошу. Стосовно деяких приміщень комунальної власності уже ухвалені судові рішення. Це приміщення на Старознесенській, 194. Перше, яке все ж таки повернули у власність міста. Відповідне рішення ще в жовтні прийняв Вищий господарський суд України. Згідно із матеріалами справи, на ласі квадратні метри претендувало досі невідоме товариство з обмеженою відповідальністю «Любава Шанс». Втім, пояснити у суді, як вони стали господарями майна, підприємці так і не змогли. У власність міста повернули і приміщення на Замковій, 9. Що ж до решти, у травні Галицький районний суд наклав арешт на 24 нежитлові будівлі. Двох фігурантів справи на початку літа взяли під варту. Згодом нібито випустили під заставу. Де решта причетних – невідомо. На сьогодні були прийняті рішення судами про повернення двох об'єктів. Це є Старознесенська, а також Замкова. Тому я вважаю, що це перші позитивні зрушення в процесі повернення всіх об'єктів у власність територіальної громади. На жаль, трошки виникає занепокоєння, викликає занепокоєння факт дуже довгого деколи судового розгляду, коли судді перекладають на довгий термін розгляд, чергове засідання по тій чи іншій справі. Хотілося б, щоб судова система працювала швидше, якісніше і швидше. Я не можу сказати, хто і чому намагається затягнути, але очевидно, що ті, хто вчинив такі неправомірні дії, напевно, що, як я завжди кажу, люди достатньо впливові, оскільки, як ви пам'ятаєте, вони мають і знайомства, і родинні зв'язки в певних тих чи інших серйозних органах. І я, відповідно, можу підозрювати про те, що чиняться ті чи інші тиски на людей, які приймають рішення і розгляди по таких справах. Але це, на мою думку, справа правоохоронних органів, залежить від якісної, доброї роботи. Як бачимо, є позитивні зрушення. Прошу, пане Яромире. В нас дуже мало часу, ще, я думаю, по хвилині кожному. Дуже коротко. Хотів би проілюструвати слова пані Інни Свистун про роботу судів. Зразу хочу сказати, це було не в місті Львові. Коли дружина одного іменитого містянина багато років не сплачувала за орендну плату. І коли представник комунальної громади, юрист, пішов в суд,
дуже добре підготувавшись, щоб розгромити, відібрати приміщення і повернути заборгованість по орендній плати, прийшов телефонний дзвінок просто в суд від начальника, який сказав, ти маєш зараз той суд програти. Що я сказав, ну вам не треба, то мені тим більше не треба. Так воно часто і закінчується. Але ще раз говорю, це не в місті Львові. А ще звертаю вашу увагу. Ми всі забули про бюро технічної інвентаризації. Кілька років тому по ньому йшли дуже великі скандали, були намагання створити міське бюро технічної інвентаризації. Мається на увазі, це надзвичайно важлива інституція. Це є перше джерело документації на майно. На майно. І там зберігаються документи, починаючи ще статочка цісаря. Так от, розмовляючи з одним з бувших високопоставлених працівників бюро технічної інвентаризації, він сказав, каже, тут ти зараз в нас нічого не знайдеш, тому що половина, ну то умовно сказано, бо половина документів, тих перших джерел, отих старих документів, вони порозтягалися працівниками архіву по хатах. Ми кілька років тому, пам'ятаєте, виділяли спеціальні бюджетні гроші, щоб оцифрувати всю документацію бюро технічної інвентаризації. Тому що навіть податкова фактично немає взагалі, яка повинна оподатковувати, адмініструвати податок на нерухомість, вона не має інформації. І ми виділяли кошти на оцифрування цієї інформації бюро технічної інвентаризації. В якому стані воно зараз, не знаю. Але, наголошую, бюро технічної інвентаризації – це є перше джерело, на основі чого можна робити або добрі справи, або погані справи з майном. Дякую. Коротко. У мене дуже коротка ремарка, тобто ми маємо згадати все-таки, що в Львівській обласній раді також є майно, і ні одного приміщення не було вкрадено, а очевидно тому, що список, перелік цього майна є на сайті. І все, що публічно, все, що відкрито, вкрасти значно важче. І щодо цього моє зауваження і невеличка нотатка по добробуту. Ми, наша організація, воювала щодо відкриття приїзду біля ринку добробут, то зауважу, що більше 10 років приїжджа частина вулиці без жодного документу перекрита, частина тротуарів здається в оренду підприємцям, і Галицька адміністрація навіть не знає, хто власником цієї огорожі є, і неможливо зробити лад ні в юридичній площині, ні в ніякій площині. Тому говорити про порядок у місті Львові трохи нам зарано. Напевно, те спочатку працювати, а потім говорити про Любомир порядок. Любомир Пасинович. Ну, я би насправді хотів ще й подякувати журналістам, що ви не забуваєте за цю аферу століття, що нагадуєте і нам, депутатам, і не тільки депутатам, і всім мешканцям. Тобто питання є, надалі стоїть стосовно обліку комунального майна, якщо ми говоримо за комунальне майно, стосовно стратегії розвитку не тільки комунальної сфери, а й інших. Тобто ці питання, поки не буде чіткої стратегії, куди місто рухається, як воно рухається, ну ми взагалі не будемо знати, що дає. Тобто стратегія, спільна робота і напрацювання. Пане Юрій. Я хіба можу тут продовжити, власне, пана Любомира тезу, що якщо місто не має стратегії, то, значить, є якась таємна стратегія, яка комусь вигідна. Так? І оця мутна вода, ловіння рибки в мутній воді – це те, що відбувається сьогодні у Львові. Тому що, якщо немає що приховувати, навести порядок, навіть враховуючи ті матеріали, які були в бюро технічної інвентаризації, змусити повернути ті матеріали, оцифрувати їх – це всього-навсього добра воля. Тому просто мені дуже прикро, що цієї доброї волі не вистачає теперішньому керівництву міста. Я все-таки сподіваюся, що ця ситуація колись виправиться. Дякую. Пані Галина. Я наостанок, я погоджуюся з Ромером Мирославовичем, що є проблема в БТІ, але зараз дуже багато суб'єктів мають такі самі функції. До пані Марії, може, хочу спитатися, можливо, обласної ради нічого не вкрали, бо вони власники БТІ? Це теж, якби, цікаве питання, ніколи не піднімалося, та? Піднімалося, та? І я розумію, що в мене попереду багато роботи, то будемо працювати. Дякую. Буквально секунда. Секунда. Стратегія добра, але треба пам'ятати про відповідальність. Згідно положення про управління комунального майна, в обов'язки цієї структури входить контроль за обліком
інвентаризацією майна, його використанням і збереженням. Тому питання до правоохоронних слідчих органів, як швидко вони знайдуть злочинців і посадять туди, куди треба. І питання до управління комунальної власності, хто буде відповідати за те, що не зроблено. Дякую. Ми дякуємо нашим телеглядачам. Мусимо сказати таку річ, що до нашого телеканалу, скажімо так, анонімно надійшла певна схема, власне, розслідування, яке проводиться в правоохоронних органах. Там є дуже багато, скажімо так, осіб, які є задіяні у цій схемі афери століття, і бюро технічної інвентаризації фігурує як організатор. Один з організаторів даної злочинної схеми. Ми дуже сподіваємося на те, що нарешті ті переміщення будуть повернуті громаді міста Львова. І правоохоронні органи, зокрема і прокуратура Львівської області, більш активніше буде залучена до повернення громаді її власності. Напевно, треба завершити на позитиві. Ми хочемо побажати пані Гелені поменше роботи, такої поганої роботи, а побільше цікавої роботи. І, напевно, хочемо привітати всіх Андріїв з їхніми іменинами. І головного Андрія міста Львова теж. Успіхів вам і легкої вам праці. До зустрічі наступної середи.